Понеділок, 30 серпня, в ефірі. Деталі у студії Лейла Басова. І сьогодні дивіться про таке. Війна через ядер. Заборонити видобуток урану. Біля своїх домівок вимагають жителі кількох сіл на Дніпропетровщині. Рік тому вони вперше вийшли на мітинг. Проте марно. Люди знову зібрались на страйк у Миколаївці. Що почули? Зібрали все, але підготували не всіх. Адаптація школярів після літніх канікул – задача складна. Діти не приховують свого небажання повертатись за парти. Що робити батькам? Стародавні мости, палаци та зникле озеро у центрі міста. Годинна онлайн-екскурсія всього за 8 гривень. У Дніпрі з'явився перший трамвайний аудіогід промзоною. Майже 7 тисяч кущів на 13 мільйонів гривень на Дніпропетровщині виявили плантацію конопель. Росли вони на полі поміж соняшників. Власника ділянки поліція вже знайшла, та чи причетний він, з'ясовує слідство. Також перевіряють усіх, хто міг вирощувати наркотик. Зараз рослини віддали на експертизу. Наркоділкам загрожує до 7 років позбавлення волі. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України. Посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Посів або вирощування конопель кількістю 5 і більше рослин карається позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. На Дніпропетровщині знову уранова війна. Жителі кількох сіл зібралися у Миколаївці на черговий страйк. Люди хочуть заборонити видобуток ядерного палива біля їхніх домівок. Тим часом промислова компанія запевняє, селянам хвилюватись нічого. Детальніше розкаже Інга Лушкіна. Миколаївка знову бунтує. Сотні людей біля стадіону. Без жодних транспарантів, але з рішучим наміром не допустити тут ядерне виробництво. Землю, якби таку отруту будуть закачувати. Людмила прийшла на мітинг зі своїми 4 дітьми. Обурена, бо впевнена, уран зіпсує воду і люди залишаться без питної. Ми, наприклад, багато хто користуємося і криницями, і скважина є, тобто ми достаємо воду з-під землі. У мене є великі побоювання, серйозні, тому що я вважаю, що якщо туди будуть закачувати сірчану кислоту, це серйозна кислота. Я народжую цих дітей і мені не хочеться десь тікати з ними. Про намір промисловців видобувати тут уран люди дізналися ще рік тому. Тоді провели перший страйк. Втім, запевняють, безрезультатно. Дозволяється видобутка урану, якщо це не шкодить людському здоров'ю. От представте, закачують у питну воду кислоту, це люди питимуть електроліт і це не буде шкодити людському здоров'ю. Від приватної компанії жителі отримали ось такий звіт. 3 томи по 265 сторінок. Тут оцінка впливу на довкілля. Втім, селяни такою відповіддю не задоволені. Після надання цього звіту у нас виникло ще більше питань до цієї діяльності. Ми ще більше хочемо це зупинити. Нам вдалося зв'язатися з компанією, що планує займатися видобутком. Там запевняють, про жодні розкопки урану поки що мова не йде. Іде етап вивчення можливостей знаходження або добування. І про будь-яку діяльність стосовно видобування корисних копалин зараз не йде. Зараз якраз проходить експертиза. Екологічні питання ми контролюємо. І зараз контролюємо, і будемо контролювати. Це безумовно. То давайте діяти в рамках закону. Ми готові зустрічатися активними представниками громади, з представниками місцевого самоврядування. Якщо ж врешті отримують спецдозвіл від держави на видобуток, люди від цього лише виграють, додають промисловці. Бо це нові робочі місця та додаткові гроші у бюджеті громад. Але селяни такій перспективі не раді. Кажуть, на мітингу не зупиняться. Вже готують офіційне звернення до Мінекології. Інга Лучкіна, Євген Шпак. Деталі. У Дніпрі горіла 5-поверхівка. Запалало в будинку на вулиці Володі Дубініна. Туди негайно прибули рятувальники. Виявилось, палахнуло у спальні трикімнатної квартири на останньому поверсі. Вогонь за лічені хвилини поширився всім приміщенням, а дим пішов у під'їзд. За інформацією надзвичайників, господар квартири вибіг сходами, але встиг надихатись димом. Його ушпитали до 4-ї лікарні з підозрою на отруєння продуктами горіння. Інших постраждалих не було. Полум'я вдалося загасити за 1,5 години. По прибуттю на місце було встановлено, що горить квартира на 5-му поверсі. Задіяно було 4 одиниці техніки та 2 ланки ГДЗС. Горіла кімната на площі 15 метрів квадратних.
Уже купили красиву канцелярію, портфель, одяг і купу шкільних дрібничок. До 1 вересня зібрали все, але підготувати дітей до навчання виявилось завданням із зірочкою. Батьки бідкаються, після насиченого літа їхні чада не приховують небажання повертатись за парти. Як малечі адаптуватись до школи? Які батьківські хитрощі у цьому допоможуть? Наші журналісти розбирались. До схочу бавилися на гойдалках у дворі. Грали у футбол з мамою. І розважалися з домашніми улюбленцями. Мого котика звати Міха. Так розповідає другокласник Еміль, вони з сестрою третьокласницею провели літо. Та тепер, коли до школи лишилося всього кілька днів, вчитися не готові. Не хочеться в школу, тому що там багато уроків треба робити. Аби на канікулах діти достатньо відпочили, пояснює мати Мілена, їх ні у чому не обмежувала. Утім, нині непокоїться, бо не знає, чи вдасться їм налаштуватися на навчання. Вони відпочивали, і концентрація уваги взагалі не потрібна була 3 місяці. І нам прийдеться входити в цей режим. Нужно вставати пораніше і готуватися до урокам. І от такі от моменти. Я думаю, що їм буде складновато. Тут потрібно брати ініціативу, мабуть, в свої руки і вспоминать, во сколько ребенку нужно вставать, да, и уже как-то график постепенно двигать. А ще важливо одразу ж не вимагати від дитини робити всі домашні завдання ідеально. Дещо можна запропонувати виконати разом чи в ігровій формі. Також перед заняттями малечу треба підбадьорити. Для цього варто діяти за її вподобаннями. Увімкнути музику, переглянути фільм або, наприклад, провести зарядку. А вже після школи психологиня радить батькам ставити дитині такі запитання. Что сегодня было самого веселого? Или там, как дела у твоего лучшего друга? Или кто там сегодня был самый активный, да? Чтобы ребенок видел, что происходит вообще что-то кроме обучения. Ему, да, ему было скучно, но еще случилось вот это, вот это, вот это, вот это. И как бы, вроде бы как день прошел так более насыщенным. Утім, додає фахівчиня, ці поради більше підійдуть учням початкової та середньої школи. А от, наприклад, для старшокласників чи студентів список треба доповнювати ще й мотивацією. Скажімо, пояснити необхідність скласти іспит, вступити до вишу і надихнути здобуттям майбутньої професії. Айміна Арнаут, Андрій Миронюк та Євген Лопатніченко. Деталі. 35 тисяч першачків – це рекорд по Україні. Саме стільки хлопців та дівчат Дніпропетровщини цього року підуть до школи вперше. Заклади області готові до роботи на 100%. 48 середніх шкіл трансформували в опорні. Зміни є і в навчальних програмах, і в атестації. Наприклад, за правилами нової української школи, учням 4-х класів уперше видаватимуть свідоцтва про здобуття початкової освіти. Нагадаємо, у 2017-му в межах реформи України створили 100 таких шкіл. Нова українська школа в Дніпропетровській області працює в повному обсязі. Хочу нагадати, що коли в 2017 році розпочалася реформа нової української школи, в Україні відкрито було перших 100 шкіл. До них в пілотному проєкті були включені і 4 заклади з нашої області. Вперше учні цих 4-х класів отримують свідоцтва про здобуття початкової освіти. До нового навчального року школи готувались в умовах пандемії, а на осінь МОЗ прогнозує черговий спалах ковід. Педагогів на Дніпропетровщині розпочали вакцинувати ще на початку серпня. На сьогодні прищеплено 50% освітян в області. Вакцинують і робітників дитячих садочків. Рак не вирок. Сьогодні стартує новий спільний проєкт фонду Ріната Ахметова, журналу «Вок» та ЦУМО. Щоб психологічно підтримати українців з онкологічними захворюваннями, ми будемо щотижня знайомити вас з історіями людей, які не опустили рук і перемогли хворобу. Ми віримо, наші герої надихнуть на боротьбу. Востаннє вона була у столиці 2 роки тому на обстеженні. Цього разу минулося без візитів до лікарів, радіє Анжела. Як і у багатьох, хто зіткнувся з діагнозом рак, у її житті сталася переоцінка цінностей. Пріоритет – це діти. Це діти, заради яких ти живеш, заради яких ти хочеш бути на цьому світі. Це чоловік, який тебе любить. У мене дійсно сім'я з великої літери. Я їх просто обожнюю.
Карциному молочних залоз жінці діагностували 4 роки тому. Прооперували. Потім були 4 курси хімії та променева терапія. Я готова кричати і доносити людям те, що лікуватися треба. Саме головне – не падати духом, не опускати руки, не ставити на собі хрест. Тому і стала однією з героїнь нового проєкту фонду Ріната Ахметова «Рак не вирок». Його мета – психологічно підтримати онкохворих. «Рак не вирок» – це всеукраїнський фототерапевтичний проєкт, основна задача якого – допомогти людям, які вперше стикаються з діагнозом онко, приймати цей діагноз і вчитися жити з ним далі, боротися і побіждати болезнь. Це совмісний проєкт фонду Ріната Ахметова з ЦУМом, з каналом «Україна» і з журналом «Вог». 5 звичайних жінок, 5 серйозних діагнозів, 5 історій прийняття. Кожна з героїнь з'явиться на сторінках «Вог» у модному образі із посмішкою переможниці. Ми зібрали класну команду, як завжди з нами співпрацюють найкращі спеціалісти у своїй галузі. Це фотографи, стилісти, візажисти. Основна підготовка, я думаю, вона була пов'язана з відбором модних образів для наших героїнь. Я думаю, що це вдалося 100%. Не кожна жінка за своє життя має таку класну можливість знятися для ВОГ. Фонд Ріната Ахметова більше 10 років допомагає онкологічним диспансерам і їхнім пацієнтам в усій країні. Допомогу благодійної організації за напрямком онкологія отримали понад 300 тисяч українців, зокрема і героїні проєкту «Рак не вирок». Фонд Ріната Ахметова, Луцький онкодиспансер, подарував лінійний прискорювач. Сучасне обладнання – це, повірте, набагато краще, ніж колишнє. Тому люди прагнуть всі попасти саме на лінійний прискорювач. Після пережитого Анжела не змінила професії. Як і раніше, працює інженером. Та своїм покликанням тепер вважає підтримку людей з онкологічними захворюваннями. А для себе просить лише одного. В мене мрія одна – бути сім'єю якомога довше. Тобто, як я завжди кажу, щасливішої мами немає на світі, коли розуміють, що здорові, щасливі її діти. Наталія Богиня, Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі. Нові траси, реконструкція стадіонів, зведення спорткомплексів. В області триває велике будівництво. Наймасштабніші проєкти – це 2 дороги з нуля. Одна на Київ, інша – в обхід Дніпра. Ремонтують у регіоні і місцеві шляхи. А ще оновлюють стадіони у Карпівці, Апостоловому та Перещепиному. Тепер це сучасні арени із повнорозмірним футбольним полем та біговими доріжками. Усюди якісне професійне покриття. Традиційно на нових стадіонах зіграли товариські матчі. На полі зустрілися місцеві спортсмени та збірна команда «Дніпро-ОДА». Триває реконструкція шкільних стадіонів у Карпівці, Апостолому та Перещепиному. Створюємо нові спортивні умови для учнів опорних шкіл. Також чиновники звітують, регіон готовий до опалювального сезону. В містах та районах перевіряють комунікації, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі, ремонтують котельні. Вже виконали 80% запланованих робіт. Дизайнерські палати, новітній рентген та навіть басейн. У Дніпрі реконструюють 5-ту дитячу лікарню. Будівельники вже завершують роботи, а медики і пацієнти дочекатись не можуть, коли зайдуть до нової будівлі. Які відділення там з'являться та для кого саме буде доступна реабілітація, розкаже наша Аліна Моренко. Обшарпані палати та старе обладнання – такою пам'ятають 5-ту лікарню у Дніпрі. Прекрасно помню, які були лікарні в моєму дитинстві, які були лікарні в дитинстві моєго сина, з яким я обращалась в цю лікарню і застала не самі такі приємні моменти. Та це у минулому, адже після ремонту тут будуть європейські умови, обіцяють підрядники. Пані Олена дочекатись не може відкриття. У неї донька із сином хворіють на астму, тож кожні 3 місяці мають повертатись у стіни лікарні. Чекаємо, звісно, улучшень, щоб було все добре, ну, якби не стільки для себе, скільки для дітей, якби, щоб для діток з особливими потребностями було все. А потреби задовольнять усі, запевняє адміністрація лікарні. Тут з'явиться педіатричне відділення, реабілітаційне розширять. А ще встановлять 4 ліфти для маломобільних пацієнтів. Обновлені інтер'єри, обновлені палати, обладнання для обслідування і лікування дітей. Буде приобретений новий рентгеновський апарат, у нас був старий. Це буде цифровий рентгеновський апарат, безусловно, улучшить діагностику.
А ще відреставрують басейн та закуплять нове обладнання. Чекаємо вже нові апарати, нові кушетки, нове обладнання для того, щоб більше даватися дітям. Роботи вже завершують, кажуть будівельники. Замінили всі комунікації і встановили потужну вентиляцію. Вона нагріватиме чи охолоджуватиме повітря в залежності від сезону. Зараз працюють відділочники і по інженерів, сантехніки, електрики, слаботочники. Тобто весь комплекс. Охвачені всі ці живоділки, тобто це гіпсокартонні перегородки, фальшстіни. Палати облаштують для одного-двох дітей. Зараз дизайнери вирішують, у які кольори їх краще розфарбувати та які малюнки нанести. Ремонт проводять в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Робимо стаціонарне відділення, реконструюємо реабілітаційний центр з басейном. Зручні та комфортні палати на одного та двох дітей також будуть з яскравими стінами, кольоровими та малюнками. Тут прийматимуть дітей до 18 років і за рік можуть допомогти 4 тисячам пацієнтам. Аліна Моренко, Олександр Ходак. Деталі. У Дніпрі на лабораторній зіткнулись легковики. Від удару одна з машин перекинулась. Пасажир, який був всередині, отримав садна та забої. Його з травмами до лікарні забрала швидка. Нині слідчі встановлюють причини ДТП. За попередньою інформацією, водій одного з легковиків не пропустив іншу машину. Стародавні мости, палаци та зникле озеро у центрі міста. Годинна онлайн-екскурсія лише за 8 гривень. У Дніпрі з'явився перший трамвайний аудіогід «Промзоною». Він розповідає різноманітні історії про куточки міста, яким курсує п'ятий трамвай. Хто розробив онлайн-екскурсію та як вона працює, наша Марина Положай перевірила і розкаже далі. Аби прослухати аудіоекскурсію, йдемо на кінцеву зупинку «Транспортний університет». Сідаємо на п'ятий трамвай і купуємо квиток. Заходимо на сайт або скачуємо спеціальний додаток. Вмикаємо геолокацію, вона відстежує наше місце перебування і знаходить потрібну аудіодоріжку. Надягаємо наушники, натискаємо на плей і насолоджуємось історією міста. Ми проїхали медакадемію і скоро з правого боку ти помітиш зелену зону. Це Севастопольський парк. Запис триває годину. Він поділений на розповіді, що перемикаються на кожній зупинці. У ньому йдеться про різні часи та куточки Дніпра, якими курсує п'ятий трамвай. Авторка і сценаристка Олександра зізнається, найбільше часу витратила, аби зібрати всі історичні факти. Ми спочатку збирали скелет, от о чому 100% хочеться сказати. Я виходила к місцевим екскурсоводам, історикам щось уточняла. Хотіли розказати найцікавіше, щоб це були не просто дати і здання, а якісь цікаві історії, які допоможуть почувствувати міст. А доповнити текст треба було ще й гарними знімками. Їх робив товариш Олександри. Я займався візуальною частиною і аудіодизайном. Я був і на записі, я і записував, і потім після цього обрабатував аудіо, потім виставляв точки, прив'язував це к карті, щоб працювало в приложенні все коректно. Над проєктом розробники працювали півроку. На все витратили близько 400 доларів, які отримали грантом. Та кажуть, усе, аби показати, що город з різних сторон. Проїжджає по маршруту п'ятого, можна ще показати різні етапи розвитку города, що тут є не тільки там заводи і індустріалізація. Мотивувати людей слідувати місце, в якому вони живуть. Скористатись аудіогідом уже встигла Олеся. Дівчина розповідає, п'ятим трамваєм користується рідко, але цього разу замість звичної музики в навушниках у неї онлайн-екскурсія. Довольно неплохая штука, как по мне. Я была приятно удивлена, когда узнала информацию, которую до этого не знала. К сожалению, это сделали на траекторию только пятого трамвая. Та розробники запевняють, уже планують аудіогід і на інші маршрути Дніпра. Марина Положай, Єгор Іванченко, Євген Дрозд та Андрій Миронюк. Деталі. І до погоди. Рятувальники передають штормове попередження. За інформацією регіонального гідрометцентру на Дніпропетровщині, висока пожежна небезпека триватиме від сьогодні до 2 вересня. Температура повітря сягне в день 35 градусів тепла, а вітер буде поривами у 15-20 метрів на секунду.
буде спостерігатися четвертого висока і п'ята надзвичайно висока пожежна небезпека. В цей час заборонено відвідувати лісові масиви і розпалювати багаття на природі. А вже за кілька хвилин новини спорту з нашою ведучою Наталією Богинею. Тобі слово. Привіт, Лейло. Україна продовжує здобувати медалі на Паралімпійських іграх, а наші клуби дізналися суперників, з якими зустрінуться на Єврокубках. Про все це за кілька хвилин. Дякую тобі. А у нас це всі новини у випуску. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію «Деталі». Також пишіть нам у Viber і Telegram. До зустрічі в ефірі.